справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю в ефірі «Тернопільська погода» на телеканалі ТВ4. Свято Стрітення Господнього відзначатимуть 15 лютого. Саме слово «стрітення» означає зустріч, а саме зустріч людства з Богом в особі старця Симеона. Що ж цього дня підготує нам погода вже за вікном? Дивимось далі. Область хмарно з проясненнями, в день без опадів, на дорогах ожеледиться, температура повітря вночі від 2 градусів морозу до 2 градусів тепла, в день 0,5 градусів тепла. Хмар з проясненням, температура повітря вночі від 1 морозу до 1 градуса тепла, в день 2-4 градуса тепла. І всіх вітаю з нами знакоханих. На Стрітення люди у церквах освячують свічки, які вважаються цілющими та сімейними оберегами. Тож радості вам у цей день та до зустрічі у наступних випусках програми «Тернопільська погода». Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Фабрика ковальства. Ворота, огорожі, меблі та перила. Кожен виріб особливий та неповторний, виготовлений справжніми професіоналами. Робимо заміри, розрахунки та проект вашого фасаду. Фабрика ковальства. Вулиця Миколинецька, 31.